Тернополі відбувся семінар на тему «Муніципальні інвестиції в Україні, можливості фінансування та управління ІФАЙПІ». У зібранні взяли участь представник Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, перші керівники міста й області, представники Норвегії та Швеції в Україні, експерти Європейського банку реконструкції та розвитку, Європейського інвестиційного банку та інші відповідальні особи. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. До обласного центру з'їхалися представники солідних фінансових компаній, які надають грантові кошти на реалізацію енергоефективних проєктів. Це свідчить про те, що Тернопіль є інвестиційно привабливим містом. Презентував фонд E5P його керівник Андерс Лунд. Він також зауважив. Чому ви приїхали саме в Тернопіль? Since we would like to work with future-oriented cities. Тому що ми хочемо співпрацювати з містами, які націлені на майбутнє. And in this field, Тернопіль, city of Тернопіль is a front-runner. І в цій сфері місто Тернопіль є піонером. Why is the bank prepared to lend money to Тернопіль? Чому банки готові позичати кошти місту Тернопіль? Any bank like stability. Всім банкам подобається стабільність. You have had a long time of stability in the region and in the city. В місті Тернополі, в Тернопільській області є така стабільність вже тривалий час. We have also been able today to attract the different donors to come to Тернопіль. Нам вдалося залучити декілька різних донорів, які прийшли працювати в місті Тернопіль. Під час прес-конференції, яка відбулася у рамках семінару, голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна зазначив. Область зацікавлена в питаннях реалізації проєктів, які дадуть можливість зберегти енергію, дають можливість забезпечити енергоаудит і забезпечити енергоефективність. В цьому процесі хочу відзначити, що ми вже працюємо в напрямку реалізації цих проєктів. На запитання, яких змін можна очікувати після реалізації проєкту в сфері теплопостачання, керівник комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрій Чумак відповів. Очікують дві основні зміни. Перша зміна – це будівництво обладнання в підвалах житлових будинків, яке дозволить досягти значно вищого рівня якості послуг, обліку і особливо в частині якості послуг гарячого водопостачання. Друга частина – ми всіма силами намагаємося зменшити споживання природнього газу на тих котельнях, де є можливість така, де є хороший під'їзд і можна завести інше паливо. Теж фінансується з допомогою кредитних коштів проєкту Європейського банку розвитку. Позитивні зміни також відбудуться в системі водопостачання та водовідведення. Перші ластівки – це вже підписано контракти на поставку лабораторного обладнання для оснащення лабораторії питної води і лабораторії водовідведення. І якраз в п'ятницю у нас буде презентація вже новопоставленого обладнання, яке буде задіяне в найближчий час. Крім того, відбувається поставка транспортних одиниць, зокрема, ми вже маємо екскаваторні одиниці, це 3 одиниці техніки JCB, а також 2 одиниці – це будуть спеціалізований транспорт, каналопромивочна машина і мулососна машина на базі автомобіля Рено. Вони, правда, підійдуть трошки пізніше, екскаватори JCB в нас вже є. Це перші 2 контракти, які реалізовані, і в найближчий час ми очікуємо безпосередньо вже результат по найбільшому нашому тендеру – це модернізація каналізаційних очисних споруд. Володимир Кузьма запевнив, що у результаті реалізації проєкту приблизно за 5 років матимемо сучасні об'єкти, які забезпечать високий рівень очистки води та стоків.